Михайла Подоляка, радника голови Офісу президента України. Добрий вечір. Вітаємо. Добрий вечір. Одразу почнемо з нашої системи ПРО, яка чи на що тижні, напевно, чи і щомісяця підсилюється. Україні потрібна все ж таки 100% протиповітряна оборона, яка неможлива без сучасних винищувачів. Про таке заявив президент України у зверненні на саміті Ради Європи в Рейк'явіку. Він закликав надати Україні літаки для захисту українського неба від російських ракет. Рік тому ми не могли збити більшість ракет-терористів, особливо балістичних. І коли я запитую, чи можемо ми це зробити зараз? Чи можемо ми щось зробити, коли ми об'єднані і сповнені рішучості захистити життя? Відповідь така. Ми з вами в єдності викладатимемося на 100% у будь-якій справі, коли на меті захист наших людей і нашої Європи. Нам також потрібно більше. Це сучасні винищувачі, без яких жодна система ППО не буде досконалою. І я впевнений, що ми до цього дійдемо. 100% має бути нашим орієнтиром. Ми повинні дати 0% агресору. Пане Михайло, про авіаційну коаліцію так само говорив і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, який сказав, що вона вже буде сформована упродовж цього року. Як ви оцінюєте, на якому етапі нині домовленості по передачі Україні винищувачів і створення такої великої коаліції задля збереження українських життів? Ну, знаєте, мені видається, що президент Зеленський особисто опікується концепцією закритого неба. Пам'ятаєте, на початку війни чи десь там до середини війни ми постійно про це говорили, і в ефірах говорили, і з нашими партнерами. Тоді це здавалося якоюсь фантастикою. Сьогодні ми маємо взагалі іншу систему протиповітряної і протиракетної оборони. Вона достатньо ефективна, не 100%. Ми бачимо, що певні проблеми ще існують, особливо якщо ми говоримо про, знову ж таки, про ту ж балістику чи про ті ж керовані авіаційні бомби, якими сьогодні Росія достатньо активно користується саме по прикордонним областям, таким як Чернігівська, Сумська, Харківська і таке інше. Тому, безумовно, я б тут сказав наступне. Перше, ми отримуємо всі системи і інтегруємо всі системи протиракетної оборони різних національних виробників і інтегруємо їх в єдину систему, якої, в принципі, сьогодні не існує ніде в світі. Ну, тобто, скажімо так, це такий повітряний щит Європи, прообраз його, да, от в Україні він вже створений, і особисто цим проектом опікується як президент Зеленський з боку України, так і президенти чи прем'єр-міністри інших країн безпосередньо. Дивіться, пан Макрон, пані Мелані, пан Сунак, Олаф Шольц, канцлер Німеччини, і інші країни, які нам надають краталі, Айріси, Сампти, які по своїм параметрам подібні до Петріота і так далі. Оця система лідерами, очільниками інших країн побудована практично. Да, ну ще якісь окремі елементи треба додавати. Але сьогодні, знову ж таки, перспективна робота, якою опікується президент, це все ж таки побудувати оцю саму авіаційну коаліцію. І не тільки для того, щоб отримати F-16, які допоможуть у контрнаступі і, в принципі, закриють над наступаючими нашими загонами небо, вона потрібна нам для того, щоб дозакрити небо проти балістики і проти цих самих керованих авіаційних бомб. І дійсно, сьогодні є вже ініціативно над цією коаліцією працює прем'єр-міністр Нідерландів пан Рюте, знову ж таки президент України Зеленський, знову ж таки президент Франції Макрон, і вони говорять про те, що так, можемо поступово, ну чи нам би хотілося якомога швидше, але я думаю, що так і буде, що можемо дійти до логістичного вже обговорення, так само, як було з танковою коаліцією, скажімо так, коаліції авіаційної. І я думаю, що це буде набагато швидше, ніж до кінця року, тому що давайте будемо свідомі того, що дуже швидко розвиваються події. І мені здається, що ми побачимо певні переломи вже, переломи, я маю на лінії фронту, в найближчому майбутньому. Я би ще поточнив стосовно цієї допомоги в контексті відвідин персональних оцих відряджень на офіційному рівні президента Володимира Зеленського. Адже перед цим були, пам'ятаєте, низка північноєвропейських країн, тепер Центральна Європа, Західна Європа, Франція, Німеччина, і Італія, і також Велика Британія. От в мене питання, ну є по одному напрямку працює МЗС, по іншому Міноборони, є Рамштайн, є окремі коаліції, танкова, там ППО, літакова ця і все інше. А чим такі важливі персональні візити президента, як ви вважаєте? Вони
Давайте так. По-перше, президент абсолютно чітко і структурно ставить всі питання відверто, прямо, там практично не використовує, я в доброму сенсі говорю, не використовує традиційні дипломатичні інструменти. Він говорить прямо, що нам потрібно. І це суттєво пришвидшує обговорення, тому що обговорення, ви ж розумієте, обговорення на найвищому рівні, на рівні президентів чи прем'єрів, ну, в будь-якому випадку очільників тих чи інших держав, це дуже коротка дорога до того, щоб отримати певний результат. Одна справа, коли це проговорюють на рівні галузевих міністрів, безумовно, це важливо, але інша справа, коли президент, який є сьогодні символом спротиву для наших західних партнерів, очевидно, що пан Зеленський є таким собі важливим символом спротиву України в цілому, і головне, що він є якби неформальним очільником коаліції, продемократичної коаліції, яка стоїть на заваді російським експансіоністським планам щодо Європи в цілому. Це дуже важливо. І коли така людина приїжджає, зрозуміло, там, наприклад, у Францію чи у Німеччину, і безумовно, це і для суспільства дуже важливо, тому що це знаковий візит. І в той же час, під час такого візиту, президент Зеленський достатньо, ще раз підкреслив структурно, чітко фіксує увагу на наступних речах. Перше, він постійно про це говорить, давайте дозакриємо небо, тому що Росія сьогодні змінила концепцію атаки, вона вже не маскує атаки по цивільному населенню. Це навіть вже не про критичну інфраструктуру, чи, верніше, не тільки про критичну інфраструктуру, це навіть про багатоповерхові будинки, це про школи, це про лікарні і так далі, і тому подібне. І президент постійно говорить, ми хочемо отримати максимальну кількість систем протиповітряної оборони для того, щоб інтегрувати, а Україна показує, що можна національні, я ще раз підкреслюю, національні різні системи інтегрувати в єдиний комплекс, який буде вкрай ефективно працювати. І ви бачили це в останні тижні травня, тому що Росія достатньо часто використовує сьогодні комбіновані атаки, які включають в себе дрони, балістичні, гіперзвукові навіть ракети і крилаті ракети, залишки крилатих ракет. Тому це перше питання, він постійно говорить про закрите небо. І я б сказав відверто, просто щоб не було там зрозуміло, що логістично обговорюється і міністр оборони, і міністр закордонних справ, і інші наші переговорники на різних рівнях обговорюються. Але мені видається, що саме президенту Зеленському треба сказати, ну що логістично це він побудував систему закритого неба над Україною. Друга складова, він знову ж таки відверто говорить, що ми, коли говоримо про літаки, це не просто про якусь абстракцію. Якщо ми закрили небо, але є ще певні прогалини, треба відганяти від наших кордонів російську тактичну авіацію, бо стратегічно це інше питання, але тактично можна відганяти від наших кордонів, а для цього нам потрібні певні винищувачі, які можуть спокійно це відпрацьовувати і таким чином забезпечити охорону прикордонних областей. Там, де Росія використовує на глибину 70-80 кілометрів ті ж самі керовані авіаційні бомби, ті ж самі ФАБи і таке інше. І це сьогодні, знову ж таки, другий пріоритет президента Зеленського. Він постійно говорить авіація, авіація, авіація. І ви знаєте, він це наполегливо робить. Ми чуємо, що періодично інші країни, ну, як би говорять, там, Сполучені Штати, знову ж Франція, знову ж Німеччина, вони говорять, ні, ще поки що не на часі передача авіаційного компоненту, але паралельно з тим, дивіться, що відбувається. Наприклад, той же прем'єр-міністр Нідерландів говорить, так, треба створити коаліцію і треба думати про передачу літаків Україні. Другий напрямок, давайте вчити українських пілотів. Про це говорить, наприклад, Бельгія, про це говорить, знову ж таки, Нідерланди, про це говорить Франція і так далі. Тобто, певна робота йде, логістично ще воно не працює так само, як, наприклад, вже танкова коаліція, але між тим, вже певні зрушення в доброму напрямку в нас є. Ми ще на системі протиповітряної оборони, звісно, що сконцентруємо нашу увагу трошки згодом, просто зараз хотілося б повернутися до тієї теми, з якої ми почали, а саме з виступу президента України Володимира Зеленського під час саміту в Рейк'явіку. І тут важливо зазначити, що в рамках цього саміту Ради Європи його учасники створили реєстр збитків для України як перший крок до міжнародного компенсаційного механізму жертвам російської агресії. Надзвичайно важливий крок, ми про це вже говорили із нашими гостями нашого ефіру, але хотілося б почути вашу думку щодо важливості цього кроку і щодо задач, які зараз, тепер вже будуть стояти перед нашими дипломатичними місіями.
Ви знаєте, глобальна бюрократія, на жаль, є така глобальна бюрократія, приймає рішення повільно, але вони дуже системні. І ми вже бачимо абсолютно тотальну зміну диспозиції щодо Російської Федерації. Росія однозначно не повернеться в довоєнний час, як би це не хотілося. Росія однозначно не буде мати таких, скажімо, неформальних привілеїв, які в неї були до війни. Росія однозначно буде платити величезну ціну за цю війну і в санкційному сенсі, і в економічному, фінансовому, і в репараційному. Попри те, що вони сьогодні говорять, це вже вирішено, це вже дорога. Просто ще нам доведеться, на жаль, підкреслюю, я постійно про це говорю, нам доведеться заплатити ціну, ну, найбільшу, на жаль, заплатити ціну для того, щоб Росія зайняла те місце, яке має займати. А це місце вкрай неперспективної, вкрай відсталої країни. Тому давайте так, дивіться, є сьогодні реєстр збитків, є реєстр руйнувань, які завдає Росія, свідомо, підкреслюю, свідомо, тому що Росія не просто зайшла забрати кусочок, там, клаптик нашої території, ні. Вона прийшла знищити, по-перше, інфраструктуру, по-друге, замістити населення, яке залишиться, частково його вбити, третє, знищити державність як концептуально, ну, існуючу, наприклад, українську державність і так далі. І от сьогодні, коли вони не можуть вирішити питання знищення державності і селекції, селективного вбивства частки населення масової, ви пам'ятаєте, коли вони заходили в Київську область, то в них були плани на 4 категорії поділити українців, і ті, які найбільш проукраїнські, знищити одразу в таборах, інших там потім провести через певні, знову ж таки, табори і так далі, і тому подібне. В них цей план не буде реалізований, вони це розуміють. І тому що вони сьогодні роблять? Свідомо знищують нашу інфраструктуру, свідомо знищують все, що ми можемо використовувати для свого комфорту. І безумовно, сьогодні Міністерство фінансів разом з нашими партнерами говорить про те, що збитки, попередньо збитки, які вже на цей час встановлені, складають просто неймовірну суму – 411 мільярдів, ну, євро чи доларів, тут вже зараз це практично одне і те ж саме. Це величезна сума. Безумовно, цю суму треба буде звідкись брати. І правильно буде, якщо юридично все буде вибудовувати вже сьогодні. І тому реєстр – це спроба вже починати вибудовувати систему, яка дозволить потім все це стягнути з Російської Федерації. Причому вважаю, що це треба буде стягувати – протягом багатьох років, 10, 20, 30, для того, щоб не одне покоління, яке залишиться в Росії жити, щоб воно усвідомлювало ціну будь-якої війни. Що для Росії ж в чому проблема? Для простого росіянина ніколи практично не було ціни війни як такої. Тому що про це публічно не говорили, що Росія, наприклад, програла десь і щось там виплачує. Треба зафіксувати буде через реєстр конкретні юридично зафіксовані збитки, які Росія буде покривати довгий час. І тому мені видається, що отакі реєстри, які зафіксовані на Раді Європи, на саміті Ради Європи, безумовно чітко говорить, по якому напрямку буде йти Європа. Ну і друге, дуже важливо. Європа практично показує сьогодні, приймаючи ті чи інші рішення на користь України, в тому числі економічні, фінансові рішення, Європа нарешті, підкреслюю, нарешті інформаційно, масштабно підкреслює, що немає такої країни, як Російська Федерація, у Європі. Є Україна, невід'ємна частка Європи, а Росія – це є не європейська держава, яка європейському континенту сьогодні завдає дуже-дуже багато великого фінансового клопоту, за який вона має потім сплачувати певну ренту. Ви знаєте, послуговуючись вашими тезами щодо кінжального обнулення або ж, знаєте, таким фейковим, як ви там писали, фейкова балістика, щось таке, да? Пропоную продовжити тему роботи Петріот і наших ППО. Одним ударом неможливо знищити весь зенітно-ракетний комплекс Петріот. Про це в ефірі телемарафону говорив речник повітряних сил Збройних сил Юрій Ігнат. В США також не підтвердили інформацію, яку розповсюдили Міноборони РФ, про те, що при масовному обстрілі російському кинджалу вдалося знищити американське ЗРК. CNN повідомила в свою чергу, що в США допускають незначні пошкодження Петріота, втім не його знищення. Ну а Юрій Ігнат додав, що в комплексі є дивізіон, радари і до 8 пускових установок, кожна з яких оснащена 4 транспортно-пусковими контейнерами, які розташовані на відстані, тож безглуздо думати, що одна ракета могла знищити весь
весь цей комплекс. Я хочу сказати, що ну не переймайтеся за долю Петріота. Значить, що з технічної точки зору, Петріот це комплекс, батарея, дивізіон, система, всі по-різному називають, і ніхто не може зрозуміти по суті, що складається. Ну, знищити систему, ну це якимось там кинжалом, ну це неможливо. Тому все, що там вони розповідають, я думаю, що нехай залишиться так у них в їхньому в архіві їхньої пропаганди. Вразливість ракет «Кинджал» стала сюрпризом для Росії і викликала там збентеження, адже росіяни дійсно вірили в їхню непереможність. Про це йдеться у звіті розвідки Великої Британії. Вони також підтверджують, що українська протиповітряна оборона збила кілька російських «Кинджалів». А в Офісі президента України вважають, ефективність «Петріот» стала великим геополітичним ударом по Росії. Так вважає радниця з комунікації керівника Офісу президента Дар'я Зарівна. Адже Росія довгі роки вибудовувала міф про нібито непереможні гіперзвукові ракети, яким не існує протидії у світі. Але «Петріот» виявився ефективнішим і продемонстрував, наскільки російський військово-промисловий комплекс насправді відсталий від західного. Це великий геополітичний ляпас для Росії, вважає Зарівна. Нагадаю, що вперше українська ППО збила російську гіперзвукову ракету 3 травня. А в ніч на 16 травня під час масштабної російської атаки на Київ ще 6 кинджалів. Так, пане Михайло, ну питання в наступному. Я хотів би просто акцентувати на тому, що ну, Петріот, ну, принаймні в тому форматі, вигляді, які постачають нам, це ж далеко не свіжа установка, так, а є більш новітні розробки на озброєнні США і інших країн, зокрема. І чого вартує тоді ці самі кинжали, якими лякала Росія весь світ, зокрема країни НАТО? По ядерній загрозі, яку там продукували в Росії, своє слово сказали в Китаї, в Індії, там інші гіпотетичні там лоялісти, да, Росії. Єдине, що залишалося, це оці самі кінжали і ракетні обстріли. От бачите, Петріот своє слово сказав. Що ще залишається, які козирі у росіян? Велика кількість людей, які можуть прийти і вмерти на нашій території. Це єдиний козир, який залишається в Російській Федерації. Давайте тут тоді так по пунктам. Перше, Міністерство оборони Російської Федерації не має ніякої об'єктивної інформації, ніколи її не мало. Це, скоріше, такий, знаєте, мілітарний камеді, який там пропонує певні пропагандистські наративи, не більше того. І тому сприймати всерйоз все, що говорить Міністерство оборони, так само, як і Міністерство іноземних справ, закордонних справ Російської Федерації, не має жодного сенсу. І мені здається, що сьогодні це вже зрозуміло не тільки в Україні, а багатьом країнам. Тому багато хто вже не звертає увагу на офіційні повідомлення Міноборони пана Коношонкова і так далі. Це перше. Друга складова. Я задам вам зустрічне питання і хочу, щоб ви для себе відповіли. Ви скажіть, будь ласка, якщо країна десятиріччями не має технологічного виробництва взагалі, вона не може зробити там телефон елементарний, вона не може зробити автомобіль елементарний, вона практично нічого із технологічного обладнання не виготовляє сьогодні, не виробляє. Тобто в Росії немає ніяких технологій, не там цивільного призначення, не подвійного призначення, не іншого. Чому хтось вважав, що Росія може виготовляти щось надзвичайно потужне у військовій галузі? Я розумію, що Радянський Союз створив оцей міф, що в них є там якісь потужна зброя. Вони дійсно вкладали дуже велику частку ВВП в виробництво військове і так далі. Але це ж не Радянський Союз сьогодні. Росія – це фейковий Радянський Союз, абсурдний. Там дуже багато крадіїв, там дуже багато фундаментальної корупції як такої, особливо у військовій сфері, де можна було дуже і дуже багато красти. Це ж тому, що вони вважали, як всі будуть реагувати на міф про зброю, яких аналогів нет, і в той же час сама зброя не буде потрібна, тому що немає такого обсягу війн. Дивіться, ті війни, в яких приймали участь Російська Федерація, це війни ЧВК «Вагнер» в Сирії, да? Де вони заходять 10 тисяч людей, вирізають там, скажімо так, певні населені пункти, тому що там люди взагалі без зброї. От такі війни вела Російська Федерація. Але паралельно, що вони робили і що вони вміють робити?
це створювати велику мережу брехні, через яку вони продавали масштабний міф про велику зброю Російської Федерації. І безумовно, коли ти ставиш логічне питання, а як може в країні, яка є відсталою у всіх галузях, як може бути щось вкрай потужне, чого немає в інших країнах, особливо в тих, які дійсно вкладають багато грошей в наукові дослідження, як такі, в тому числі у військовій галузі. Тому треба було б і нашим партнерам трошки все ж таки об'єктивно дивитись на Російську Федерацію з точки зору військового виробництва. Я, до речі, постійно про це кажу, що ця війна обнуляє тотально ВПК Росії. І от все, що вони раніше продавали, це все відстали. І ті країни, які вкладались в зброю російського виробництва і цю зброю використовували для модифікації і модернізації своїх армій, вони вже програли. Ну, тобто вони витратили багато коштів на зброю, яка не є сьогодні конкурентно спроможною. Це дуже важливо. Третя складова. Ну, не треба все ж таки недооцінювати Росію в якому плані. Я про це теж постійно говорю. Багато людей. Перше, багато радянської зброї. А зброя – це зброя. Навіть якщо вона не високоточна. Просто снарядів калібру 152 дуже багато. Просто точок ураганів, смірчів дуже багато в Росії. Просто танків 64-х, 72-х і навіть 90-х багато. Треба все це нищити. Тут питання в іншому. І я переходжу до ключового. До ключової думки, яку треба, щоб ми постійно проговорювали. От ми з партнерами, коли говоримо, да, ну, спілкуємось з точки зору, передайте ту чи іншу зброю. Подивіться, Росія ж веде війну в повному обсязі, використовуючи всю конвенційну зброю, окрім зброї масового ураження. Вивели за дужки зброю масового ураження, тому що Україна не є ядерною державою. Це питання 8 інших країн. Спілкуйтесь з Росією, пояснюйте, що таке глобальний договір нерозповсюдження ядерної зброї чи глобального ядерного стримування. Це не наша проблема. Але ми будемо конвенційною зброєю воювати до кінця. І тут питання до наших партнерів завжди. Дивіться, якщо Росія все використовує, і континентальна війна такого обсягу може бути тільки з Росією в Європі. Питання, а навіщо тоді ви накопичуєте конвенційну зброю? З ким ви будете воювати, якщо інші типи війни, мобільних воєн на інших територіях, це є війни спецназу? Тобто, навіщо вам потрібні по тисячі артилерії калібру 155, по тисячі бронетехніки, по тисячі реактивних систем, ну, систем реактивного залпового вогню і так далі? З ким ви збираєтесь воювати? Сьогодні вирішується питання, знову ж таки, 50-60-70 років спокійного, стабільного життя по правилам. Тому мені видається, що дуже проста логіка має бути. Україна має велику континентальну війну, а разом з Україною цю війну має вся Європа. Тому всю накопичену зброю, в тому числі новітні зразки, які набагато потужніші сьогодні, ніж російські, і тому дозволять суттєво зменшити різницю. Ну, тобто паритетно воювати навіть при меншій, суттєво меншій кількості живої сили, кількості військовослужбовців. Розумієте? Тобто ми за рахунок сучасної зброї, яка там в 10 разів більш ефективна, ніж російська, можемо спокійно паритетно воювати, маючи набагато менші втрати з нашого боку, і в той же час швидко зменшуючи єдиний, знову ж таки підкреслюю, єдиний на сьогодні залишившийся аргумент Росії. Це кількість мобілізованих, яким безумовно, ну, таким суб'єктам, як Путін, ви розумієте, виходячи з його психопрофайлу, ну, для нього там немає різниці, вб'ють 1000 бурятів, наприклад, чи 10 000 бурятів. Ну, тобто він навіть з помилками напише слово «бурят». Пане Михайло, поточнити по кинджалам хотіла, тому що ми бачимо, що в ніч на 16 число Росія вдарила одразу 6 кинджалами по Україні. І тут цікаво, що до цього кинджали вони використовували в січні місяці один раз, а перед цим аж півроку тому. Чому в серпні місяці? Чому вони почали використовувати кинджали, коли в Україні з'явилися вже патріоти? Чому вони не робили цього раніше? Як ви думаєте? Ну, по-перше, я хочу сказати, що Путін це відноситься до категорії людей, які не приймають відповідні рішення, коли все йде не по плану.
Ну, тобто це людина, яка завжди... Це людина відкладене рішення. І це нормально, це дуже добре, тому що це дозволяє нам все ж таки і вже дозволило вибудувати правильну систему захисту країни, ну і правильну систему, яка дозволить нам дотиснути Росію. Це перше. Друга складова. Ну, Росія вважала, що в них завжди залишається цей аргумент, і вони там один раз проатакують нашу територію, ну, місто Київ, наприклад, да, і отримують певні результати, налякають нас настільки потужно, і не тільки нас. Ну, дивіться, в центр міста приходить кінжал, безумовно, всі в паніці, ну, тобто все, у Росії є певна зброя, яка дійсно, яку зупинити неможливо. І вони це хотіли використати, як, знаєте, як такий джокер в кінці, ну, тобто, коли вже не буде аргументів, тому що що сьогодні відбувається, давайте так. Перше, Росія, от всі свої там інформаційні програми, примусова паспортизація, референдуми, навсігда в місті, ну ці всі борди, вони розуміють, що це вже ні на кого не впливає, і всі на них дивляться, як на, вибачте мене, на інфантілів, які демонструють абсолютне нерозуміння, що відбувається на окупованих територіях. Друга складова, вони бачать, що не повпливало на Україну взагалі атака по критичній інфраструктурі, спроба потушити нас, ну спроба якось інакше повпливати на людей, навпаки українці хочуть швидше забрати всі борги, які Росія сьогодні винна Україні. Третя складова. Абсолютно поведінка Росії не міняє відношення коаліції до України. Мається на увазі про українську коаліцію. Як давали зброю, так дають зброю. Навпаки, Росія бачить, що риторика змінюється. Набагато більш жорстка, чітко зафіксовано, Україна буде членом НАТО, це ключовий елемент гарантії безпеки, Україна є невід'ємною частиною Європи, війна з Росією має привести до того, що Путін сів на скам'ю підсудних, це говорять перші особи інших держав. Ну, тобто це абсолютно шокує Росію. Далі, вони бачать, що на фронті, вони ж там дуже розказували про те, що от ми зараз точно заберемо всі адмінкордони Донецької, Луганської області, але не вийшло навіть за Бахмут. Ну, тобто Бахмут – це геройське місце, яке вирішило стратегічне завдання, обнулило будь-які наступальні плани Росії. Показало, що Росії немає більше взагалі ніяких військових спроможностей і так далі. Чи п'ята складова? Дивіться, що відбувається в Росії. От вся ця ультрапатріотична тусовка, да, яка підтримувала війну до останнього росіянина, яка постійно говорить, сидячи на дивані, давайте будемо вбивати там українців і так далі, тому що, ну що там тієї України? Вони сьогодні в паніці. Вони розуміють, що все йде назад, все повертається до них. Що вони точно тепер будуть платити за цю війну і платити дуже і дуже багато всього. І війна вже на території Росії. Це не те, що ми там ведемо війну, просто це є об'єктивним наслідком великої інтенсивності бойових дій. І ця війна йде на території не тільки Білгородської, Курської, Ростовської областей, вона йде в глибині вже, в тиловій глибині Російської Федерації. Ви бачите, що відбувається? Вони налякані, суттєво налякані. І от вони сьогодні, очікуючи, знову ж таки, певні наступальні дії Росії, вони бачать, що не можуть зламати це ніяк, оці всі миротворчі ініціативи, які вони теж запускали, типа, а давайте все ж таки вже сідати за стіл переговорів до того, як почнеться контрнаступ, тому що контрнаступ – це ж дуже страшно, давайте ми там сядемо, домовимось і все ж таки підемо на якісь там поступки Російської Федерації. І навіть це не працює, незважаючи на те, що вони використовували дуже і дуже потужні інструменти впливу через оцю риторику. І що їм залишається? І залишається показати нам наступне. Вони беруть 16 травня, використовують 6 кінжалів, додаткову балістику, включно з С-400 з Брянської області. Вони атакують свідомо, максимально жорстоко столицю України для того, щоб сказати, дивіться, в нас є аргументи, останні аргументи, але вони дуже жорсткі, дуже жорстокі, я б навіть так сказав. І тепер я задаю питання, і далі що? Україна для себе вже прийняла всі рішення, які необхідні. Зараз питання в тому, щоб пришвидшити, і цим опікується, повертаюсь в початок нашої розмови, опікується президент Зеленський, пришвидшити прийняття рішення глобальною бюрократією. Тобто всі рішення треба приймати якомога швидше. І тут одне питання, дуже просте. Ви точно хочете закінчити швидко війну? Бо тому що чим швидше ми закінчимо війну, тим менше ескалація інших негативних процесів, які вже не стільки
безпосередньо з війною зв'язані, скільки провокуються війною, яку веде Росія, тому що Росія панічно інвестує в інші негаранти на інших територіях. Знаєте... І тому ми говоримо глобальній бюрократії. Ви точно хочете, щоб оці всі прояви хаосу збільшувались? Тому що поки ми не закінчимо існування такої політичної системи в Росії, оце все буде продовжуватись. Як тільки ви дасте дуже швидко нам не тільки системи ПРО, не тільки авіацію, багато снарядів, багато ракет дальнобійних, не бійтесь, дальнобійні ракети – це не для того, щоб атакувати Кремль, це ж очевидно. Дальнобійні ракети – це для того, щоб знищити на 40% залишкову військову спроможність російської окупаційної угрупування. Все, крапка. І отак ми розмовляємо, і так ми дійдемо до цього пане фіналу, Михайло, от якраз, якраз підвели щодо залишкової спроможності, підвели до наступного блоку, щоб ще встигли його так обговорити. В контексті, знову ж таки, вашої тези виписав собі дезомбізація. Чи можна говорити про те, що дезомбізація росіян, населення Російської Федерації, відбудеться тоді, коли справді їх гаманці схуднуть і вони вже ну просто відмовлятимуться від всього? Це вже далі говорю про бюджет, про спроможності бюджету фінансувати ВПК, війну тощо. В цьому контексті хотів би зазначити, що Forbes видання інформує, що дефіцит бюджету вже перевищив річний план, це станом на квітень місяць. І далі поговоримо про санкції, які так само затягують цей зашмар санкційний. Країни групи семи зроблять конкретні кроки для посилення ізоляції Росії, це зменшить її спроможність вести війну проти України. Про таке перед самітом G7 заявив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. За попередню інформацію йдеться про механізми, які підірвуть спроможності Росії щодо виробництва та експорту енергоносіїв. Буде надалі обмежена торгівля, яка забезпечує Україну агросектору і агресорку, зокрема, коштами для ведення війни. Крім цього, учасники обговорять обмежувальні заходи щодо третіх країн, які допомагають Росії обходити запроваджені щодо неї санкції. От в мене тоді питання. Постійно в Росії наголошують на тому, що ми працюватимемо там в 3-4 зміни, розкурковуємо там підприємства, які були колись закриті, ми збільшимо фінансування цієї воєнної машини, армії в тому числі, але бачимо, що їм бракує на все. А чи довго ця ситуація, в принципі, може тягнутися? Санкції потужно працюють. Просто є декілька моментів, які треба доробити. Це закрити транзит через Росію, будь-який транзит, який вони використовують, знову ж таки, для себе. Закрити можливість через треті країни обходити певні санкції і закрити можливість використовувати рахунки певних російських банків і залишково вбити практично російську атомну галузь як таку. От, в принципі, цього буде достатньо, щоб Росія остаточно залишилась там в середньовіччі і так далі і тому подібне. Російська економіка не втримає всього цього. Так, був запас певної міцності, вони використовують досі. Але це все, ну, ви розумієте, що це 21 століття, люди все ж таки мали певний комфорт. Певний. Не, це не такий комфорт, як в нас, чи там у Європі особливо і так далі, але певний комфорт. А сьогодні вони заходять в 30-ті роки минулого століття. І це все пришвидшить, безумовно, падіння режиму як такого. Але... І я тут переходжу до головного. Не майте ілюзій. Як ви сказали, дезомбації в Росії точно не буде. Дезомбізація. Дезомбізації в Росії точно не буде. Не треба мати ілюзій. 90% населення будуть люто ненавидіти нас, свободу, демократію як таку. Можна тільки залякати їх, суттєво налякавши. Вони мають злякатись. І оцей переляк, він може переляк, він може дати нам певну частку, певний проміжок часу для того, щоб побудувати конкретний кордон, щоб Росія за цей час, за цей проміжок часу втратила, остаточно втратила економічні свої можливості, щоб це була вкрай бідна країна, щоб вона мала демпінгові можливості продавати сировину як таку, щоб вона не мала ніяких технологій. Не треба мати ілюзій, там не буде ніколи повноцінної демократії. Так, є 10, ну може 15 чи 20% населення Росії, яке в принципі могло бути інтегроване в сучасний світ.
Але це дуже мало, і вони не впливові. І вони можуть отримати на певний час впливи, я нагадаю, як це було в середині 90-х, ну там буквально років 5-6. Але після цього, знову ж таки, вони втратили ті чи інші впливи. Там з'явилась класична феодальщина, ну яку ви називаєте олігархія і так далі і тому подібне. Але Росія завжди так виглядає, вона завжди йде по одному ж і тому ж колу, завжди йде до тої чи іншої тоталітарної чи авторитарної системи як єдино можливої для неї. І тому дезомбації там точно не буде. І не треба на цей рахунок мати ілюзій. Мені видається, що сьогодні треба все ж таки, і це дуже правильне зауваження, знову ж таки, дотиснути санкції, максимально заблокувати можливість обходити ці санкції, позбавити їх всяких можливостей десь щось купляти, отримувати сучасне. Вони мають жити, як це там, ну, як неандертальці чи що? Як бурундуки. Ну, ми цю тезу пам'ятаємо, що будемо жити як бурундуки в лісі. Пане Михайло, давайте ще з вами обговоримо тему Китаю і його впливу на Російську Федерацію, адже знаємо, що нині в Україні з візитом перебуває спеціальний представник Китаю Лі Хуей. От так він став першим високопосадовцем КНР, який від початку повномасштабної війни відвідав Україну. І знаємо, що в нього тут так само вельми насичений графік. Він вже зустрівся з паном Кулебою. Чи відомо вам, чи зустрівся він вже з президентом України Володимиром Зеленським? І в цілому, що можете розповісти, можливо, поділитися деталями цього візиту і перебування спецпредставника Китаю в Україні? Поки офіційно заявлена зустріч з міністром, очільником Міністерства закордонних справ, безумовно, Китай демонструє інший підхід до глобальної політики, ніж півроку тому. Китай розуміє, що Росії більше не існує як суб'єкта, на якого треба зважати, що Росія не дотримується певних домовленостей, що Росія безумовно дратує всіх практично, тому що не є недієздатна з точки зору проведення тих чи інших переговорів і так далі і тому подібне. Безумовно, для офіційно ми постійно підкреслюємо, що є формула миру, це єдина платформа, формула миру запропонована президентом Зеленським, це єдина платформа, від якої треба відштовхуватись, коли ми говоримо про те чи інше врегулювання, як вони говорять, конфлікту. Ми з вами розуміємо, що це повноцінна, повномасштабна війна, тут немає ніяких інших термінів і не може бути, і так далі. Тому вони говорять про конфлікт врегулювання, ми говоримо про те, що є тільки єдина можливість, єдина платформа, від якої треба відштовхуватись, формула миру, де є ключовий пункт, номер один для всіх, для Китаю в тому числі, він зрозумілий. Це повернення до міжнародного права і повернення до таких концепцій, на якому тримається сучасний світ як територіальна цілісність і суверенітет. Це не якісь там абстрактні слова, це конкретно базові положення, на якому тримається сучасний світ. Якщо ламаємо після такої війни ці концепти, і ми це пояснюємо нашим китайським партнерам, з якими ведемо розмови, якщо ми ламаємо цей концепт після такої війни, яка якраз таки підсвітила важливість міжнародного права в цілому, і конструкції дає територіальну цілісність і суверенітет, тоді немає більше ніяких правил, і можна очікувати велику кількість територіальних конфліктів чи конфліктів за відміну суверенітетів. Оце дуже важливо. Ми це пояснюємо. Тому що не може бути такого. Давайте все ж таки залишиться міжнародне право як можливість міждержавного спілкування. І в той же час давайте дозволимо Росії забрати вас кусок території і обміняти це там чи розміняти це на те, що начебто вона вам прогарантує більше нікуди не піде. Тут у нас тут є зустрічне питання. В 2014 році прогарантувала, що вона після Криму нікуди не піде. І взагалі я не розумію, як можна ставити так питання. Що це означає? Що якась країна до тебе приходить, ходить, щось там забирає, і ти давайте знайдіть якісь можливість компромісу за вас рахунок з нею про щось домовитись. Так же не працює. Тому, безумовно, Китай сьогодні, дивіться, перше, Китай розуміє, що Росія є непередбачуваною, тому що подекуди Китай після певних домовленостей з Росією отримував удар у спину. І на місці б Китаю було бажано подивитись, оцінити, проаналізувати поведінку Росії, яка репутаційно сильно б'є по Китаю. Тому що вона, якби Росія підкреслює, так, ми тут готові бути молодшим партнером, але все рівно
постійно ми вставляємо Китай. Да? Ну, тобто обнуляємо репутацію Китаю на глобальному ринку як такому. І Китаю було бажано все ж таки проаналізувати, навіщо потрібен такий партнер, який б'є по твоїй репутації, як ключового, пане Михайло, одного. У нас тут буквально 4 хвилини лишається, ми просто не можемо не розпитати, тому що хотілося б, знаєте, бантиком завершити цю інформаційну годину. Давайте. З вами і заявами Буданова, нашого очільника ГУРМО. Просто хотілося б цю темку обговорити. Я нагадаю, просто вже Каті поставить питання, що українська розвідка причетна все ж таки до підриву публічних осіб в Росії. Це визнав очільник ГУРМО України Кирило Буданов. В інтерв'ю проєкту «Різні люди» на запитання журналіста, все ж таки, чи є цілями для ГУР російські то пропагандисти, Буданов сказав, що спецслужби вже дістали багатьох, але прізвища і деталі він не назвав. Зараз почуємо. Ми дістали вже багатьох. Є публічні медійні випадки, які стали надбанням суспільства. Якщо ви в мене запитуєте про конкретних особистостей, тоді я маю вам відповісти, як класично відповідають спецслужби світу. Ми не можемо коментувати цю ситуацію, підтвердити чи спростувати. Питання коротке. Досить оптічно Буданов висловився щодо нанесення ударів по представникам російського інформполя. Да? Але в той же час ми ж ніколи не брали на себе провину за, скажімо так, або відповідальність, точніше, за ті чи інші дії. А як оцінюєте в цілому нашу розвідку і ГУРМО в цілому? В цілому я вважаю, що і Служба безпеки України, і головне управління розвідки Міноборони України вкрай ефективні операції проводять. Безумовно. І практично сьогодні Російська Федерація розуміє, що вона програє війну спеціальних служб. Це дуже важливо. Але між тим, давайте я повернуся до конкретно, ми точно не займаємось тероризмом, так як таким ви розумієте. Я тут трошки уточню, що коли пан Буданов чи пан Малюк говорять, вони говорять виключно про військових злочинців, які є доведеними такими, і вони говорять про те, що невідворотність покарання – це є ключовим елементом закінчення цієї війни, і всі пропагандисти чи всі медійні публічні особи, які нагнітали ситуацію, які говорили про те, що треба українців вбивати, отримують ті чи інші види покарання від України, чи в глобальному сенсі, чи в конкретному сенсі юридичному і так далі, і тому подібне. Тут зафіксуємо. Тому ми ведемо максимально коректно себе з точки зору дотримання тих чи інших конвенційних положень. Ми відпрацьовуємо всіх колаборантів так чи інакше, фіксуючи їх склади злочинів, і це все буде потім реалізовано. Чи реалізується сьогодні на полі бою? Отут ми з вами зафіксуємо. Але я ще раз підкреслю, мені видається, чи навіть можна сказати, що це є фактом, що українські спецслужби вкрай ефективні. Я б, до речі, росіянам от просто так рекомендував трошки зменшити свої інформаційні оці, скажімо так, бризкання, да? Тому що це все фіксується нашими спецслужбами. Я б їм зважив, що якщо вони хочуть мати фізичну можливість побачити там щось в майбутньому, зважати на це і не ображати Україну, тому що вони будуть мати справу або з паном Будановим, або з паном Малюком. Дійсно, ворогам з ними краще справ не мати, це вже точно. Пане Михайло, на цьому ми будемо дякувати вам за наш традиційний ефір. Спасибі, що долучилися. Дякую. Хоч онлайн. Чекаємо наступного разу тут, у студії. Дякуємо вам ще раз. Дякую. Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України, був разом із нами на зв'язку.